Традиційно на нараді Ізюмського міського голови Олександра Башкова з керівниками організації та установ підіймається питання стану розрахунків за спожитий природний газ. Як розповіла начальник Ізюмського комунального підприємства теплових мереж Світлана Петухова, напружений період сильних морозів вдалося пережити благополучно. Штатні ситуації, що виникали на котельнях міста, не призвели до припинення подачі теплопостачання. Головна проблема – це оплата блакитного палива. Нині Ізюмська тепломережа оплатила лише 37,4% спожитого газу. Практически самый маленький процент оплаты по области. Почему такой маленький процент, я вам скажу сразу. Значит, у нас сейчас наши потребители задолжали нам более 5 миллионов. Это очень большая сумма, которая при, если ее всю отдать за газ, то будет более 80% оплаты. То есть практически 50% стоимости потребленного сейчас вот оставшегося газа долга у нас за нашими потребителями. Економію газу дала модернізація трьох котелень. Так, в січні в котельнях було спалено 2,5 мільйони кубічних метрів газу. Якби не було проведено реконструкцію, то витрати б склали на 220 тисяч кубічних метрів більше. В грошовому еквіваленті це б склало близько 500 000 гривень. Міський голова Олександр Башко вже вкотре відзначив, що всі проблеми із оплатою тепломережею блакитного палива виникли через відділ освіти, де вчасно не було проведено тендери. Ну что ж, будем смотреть, потом будем делать выводы. Так же невозможно. Если Лозовая за 10 дней успевает на 10% нас обойти, и все старания всех остальных превращаются в прах, и город будет звучать еще полгода из-за свиты, и будет в негативе звучать. Все службы, которые работали с плюсом, и сделали, и дети наши сделали вот с этими всеми кубками. Все пойдет прахом. В цілому ж тепломережа працює стабільно. Збоїв у роботі не зафіксовано. Населення отримує тепло.